Куди не глянь, всюди справжні українці, бо ж святкують День вишиванки. А вишиванка – це… Вишиванка – це Україна. У День вишиванки традиційно закарпатці одягли сорочки з національним орнаментом. У такому вигляді йшли на роботу чи по своїх власних справах. А хто мав бажання, прийшов в Ужгородський замок. Саме тут відбувся збір учасників вишиваного параду. Аби взяти участь у параді, до Ужгороду приїхали закарпатці звідусіль. Всі при повному параді. Наша вишиванка говорить про наше життя, про наше минуле, сьогоднішнє і майбутнє. В неї закладений генетичний код українця. Тут описується і змальовано наше життя, наша буденність, наша радість, наша туга, всі емоції, всі почуття, всі наші життєві перипетії, які тільки можуть бути. Сорочки, сукні, піджаки чи цілі костюми вишиті хрестиком, гладдю. Вишиванки у кожного різні. Пані Надія довго не могла визначитися, взяла з собою аж дві вишиванки. Їх жінка створила власними руками. Давно мріяла про таку вишиванку, саме в чорно-білих тонах. Цього року я її закінчила, приблизно 4 місяці вишивала, вечорами після роботи. А цей вишиваний костюм – справжній музейний експонат. Раніше у такому ходили жінки Рахівщини. Раніше він дуже був якби модний, його часто одягали, він був дуже популярний. Серед автентичних вишиванок виділяється жакет пані Руслани. Білий, а вишивка на спині. Зроблена бісером у яскравих тонах. Жінка розповідає, дизайн піджака вигадала сама, а червоні вишиті маки на спині – робота її мами. Витвір моєї мами. Вона мені її вишивала, так, тому що моя мама дуже любить вишивати, вишиває бісером і картини. У мене декілька виробів дуже гарних, вишитих саме мамою. Це передається з покоління в покоління, тому що сьогоднішнє свято, воно якраз символізує зв'язок між поколіннями. Мені дуже приємно, що моя мама дуже активно до цих процесів залучається. Учасники готові. Вишикувалися у колону і під барабанний супровід рушили центральними вулицями міста. Урочисту ходу біля кафедрального собору зустрів закарпатський народний хор. На чолі ходи – чиновники. Теж у вишиванках сперечаються, у кого краща сорочка. Це наш український дизайнер Олександр Кисленко, наскільки я, якщо не помиляюсь, більш, скажімо, строгою форму, то що мені ліше, то до чого я звик насправді. Голова обласної ради Олексій Петров каже, його бо виготовили на замовлення. Його перебуває ужгородський міський голова. Каже, в нього сорочка ще краща, бо закарпатська. Цю вишиванку я купляв в Рахові на одному з фестивалів. Це традиційна українська вишивка. Анатолій Полосков, голова ОДА, свою сорочку придбав нещодавно. Каже, неважливо, чи сорочка дорога, чи дизайнерська. Головне, з яким настроєм її одягаєш. Насправді бачу в вишиванці цей код справжнього українця. Я дуже радий, що сьогодні і погода така чудова. І такі люди красиві перезнали. Святом вас! В учасників параду настрій чудовий, святковий, бо чи не кожного день вишиванки – улюблене свято, яке виховує у молоді патріотизм. Дуже раді, що дуже гарно, дуже багато людей прилучилося до цього дійства. Поки що все йде дуже добре. Дуже спішите. Ні? Що для вас особисто це свято, день вишиванки? Це важливо чи? Я думаю, що це важливо. Для нас це важливо. Особливо ми працюємо, працівники культури, ми пропагуємо. Ми раді від того, що воно відродилося, що багато людей приєдналися до цього свята. Як громадянки України. Але громадянки – це символ, символ, звичайно. Вишиванка – це символ, це код нашої нації. І нам ще дуже багато треба вчитися обов'язково. У народних костюмах під народні пісні учасники вишиваного маршу рушили на площу Театральну. Там святкування закінчили концертом та показом мод закарпатських вишиванок.